продовжуємо брифінг. Я запрошую до слова голову фракції об'єднання «Самопоміч» Олега Березюка, народного депутата від фракції Тетяну Острікову. Також у брифінгу беруть участь лікарі станції переливання крові міста Львів. Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні ми з вами хочемо поділитися інформацією дуже важливою. Одна з ключових галузей української безпеки, здоров'я, охорони здоров'я в Україні є галузь крові. Сьогодні склалася критична ситуація, але ця критична ситуація має глибокі корені принаймні 10-річної давності. Систематично цю критичну в безпеці галузь руйнували і знищували. Сьогодні ми запросили колег з Львівської станції переливання крові і Нововолинської станції, Володимиро-Волинської станції переливання крові, для того, щоб вони пояснили і Міністерству охорони здоров'я, і прем'єр-міністру України про те, що ми маємо зобов'язання, як держава, виконати наступні кроки. Це повернення управління станціями переливання крові і службою крові в Міністерство охорони здоров'я під особистий контроль міністра та прем'єр-міністра України, як галузь, яка є галузю основною для безпеки і здоров'я нації. Друге питання. Ми сьогодні повинні створювати альтернативу виробництва препаратів крові. Беззастережно вільний ринок має диктувати свої правила, але держава має мати монопольне право на контроль та альтернативне виробництво препаратів крові, які є стратегічними для збереження і безпеки української нації. Ці думки ми сьогодні проговорювали в Міністерстві охорони здоров'я. До честі Міністерства охорони здоров'я у їхній стратегії розвитку галузі крові в Україні є те, що галузь має бути повністю підпорядкована Міністерству охорони здоров'я. Це треба робити негайно, вже і тепер. А тепер запрошую наших колег з Львівської станції переливання крові. Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Олексій Богдана Петрівна, я вже 41 рік працюю в Львівській обласній станції переливання крові. З 2003 року, коли прийшов до нас на станцію головний лікар Дяків Ярослав Михайлович, у нас сталося послідовне нищення нашої служби, особливо виробництво препаратів крові. Ми виробляли унікальні препарати, це альбуміни і моноглобуліни, які до цих пір затребувані в нашій лікувальній сфері. В 2003 році, перш за все, знищена була у нас контрольна лабораторія. З 2013 року ми повинні були поновити ліцензію, зробити перереєстрацію на імуноглобуліни і альбуміни. Головний лікар особисто тричі возив документи, і на першому етапі оформлення заяви було відмовлено, невірно оформлена заява. І в 2014 році, коли було запропоновано центром реєстрації свого консультанта в наданні допомоги, більше головний лікар не їздив. Практично з 2013 року до 2017 року без ліцензії ми виробляли і продавали препарати крові. А накопичувалося також дуже багато плазми з районів, і ця плазма за безцінь, по 200 гривень за літр, коли собівартість літра плазми 1000-1200 гривень, продавалася на біофарму. Такі речі недопустимі. Практично зараз вже рік, як ми не виробляємо нічого, відділ препаратів крові знищений, демонтовано апаратуру і порізано на металолом, практично ще не списану апаратуру. Я теж підтримую пана Березюка, що повинно це бути керовано наша служба крові Міністерством охорони здоров'я, тим більше зараз військовий такий період, і це стратегічна служба. Ну, практично так. Добрий день. Мене звати Лапчук Катерина Анатоліївна. Я завідувач виробничим відділом у Володимир-Волинської станції переливання крові. Мене і Леонтія Леонтійовича наш колектив делегував для того, щоб ми могли зберегти нашу станцію, наше виробництво і колектив, який в нас є. Ні для кого не секрет, що монополістом на ринку по виробництву препаратів зараз стає біофарма. Але я так думаю, що наш альбумін є не гірший, ніж біофармі.
При тому, що ціна нашого альбуміну на сьогоднішній день 380 гривень, а біофарми коштує 900. І я так думаю, що можна було б взагалі дозволити нам випускати цей доступний альбумін. Тим більше, що згідно стратегії розвитку системи крові, основною метою якої є забезпечення громадян доступними, надійними, безпечними ліками, препаратами крові. Ну, я так рахую, що це можна було б зробити. Тим більше, що наша станція є одна з найпотужніших в Західному регіоні. Це, по суті, це є маленьке фармацевтичне підприємство, яке займається випуском альбуміну промисловим методом, яке має потужну ланку утримання води. Ми могли б також додатково і якісь розчини випускати. Ну, я рахую, що в даній ситуації не саме погане в нас обладнання. Так, воно не нове, але воно все знаходиться в робочому стані завдяки нашій потужній інженерно-технічній службі. Ну, я рахую, що в даній ситуації не закривати нас треба, а розширювати виробництво, вкладати певні капітали, допомогти нам. Ми, наприклад, от наші депутати обласної ради, нас підтримують, і голова обласної ради, вони з розумінням поставились до того питання. Ми маємо надію і приїхали сюди для того, щоб дістати підтримку взагалі Міністерства охорони здоров'я. Ну, я надію, що нас дослухаються до нас і допоможуть нам. І взагалі на останнє я не знаю, сприймайте то як, ну, може, попередження. Якщо відбудеться закриття виробництва, буде масове скорочення, наші фахівці будуть вимушені, чисто ми прикордонне місто, їхати в Польщу на роботу, шукати собі заробіток на кусок хліба. І, звичайно, коли постане питання в держави про відновлення виробництва, фахівців не буде. Дякую за увагу і дякую, що організували зустріч. Шановні українці, така ситуація із службою крові є не тільки у Волинській і Львівській областях. Така ситуація по всій Україні. Сьогодні під час наради в Міністерстві охорони здоров'я ми дізналися інформацію про можливе передання приміщень Черкаської станції переливання крові в користування приватній фірмі, яка сьогодні є монополістом. І сьогодні ви не можете купити в аптеці альбуміни, препарати крові, які виробляються державними станціями переливання крові. Але це не заважає монополісту продавати в аптеках в 3 рази дорожче те ж саме. І я сьогодні задаю питання Міністерству охорони здоров'я. Чому монополіст може продавати альбумін в аптеці, а ті ж самі препарати, які вироблені в державних станціях переливання крові, не продаються там, бо немає реєстрації? І Міністерство охорони здоров'я сьогодні не має відповіді на це питання. Воно говорить тому, що вони начебто не сертифіковані за європейськими стандартами. Я питаю зараз прем'єр-міністра, що ви, пане прем'єр-міністре, і ваш уряд зробили для того, щоб українські державні станції переливання крові отримали сертифікати європейської якості і отримали те, можливо, якусь модернізацію обладнання і, можливо, модернізацію якихось препаратів, на яких проводиться тестування крові. Я зараз звертаюся до прем'єр-міністра і до обласних рад всієї України. Будь ласка, я прошу звернути вашу увагу на ситуацію, яка склалася з кров'ю, з її заготівлею, зберіганням і з виробництвом препаратів крові. Це безпека держави, особливо в стані війни. І я, пане прем'єр-міністре, розраховую на ваше особисте втручання в цю ситуацію. Дякую.